Партнер проекту – Національний університет водного господарства та природокористування. 100 років досвіду. Я Берташ Максим, учень 11 класу Рівненської класичної гімназії «Престиж». Ще з дитинства я мріяв допомагати людям. Можливо, саме тому своє майбутнє хочу пов'язати з медициною. Я вважаю, що професія лікаря є як ніколи актуальною. Саме сьогодні наша країна потребує компетентних, висококваліфікованих лікарів, людей, що рятують життя, що дають шанс на щасливе майбутнє. Майбутнє – це я. Я Якубчук Ярослава, учениця 11 А-класу Рівненської гімназії «Гармонія». У нашому житті знання української мови необхідні для висловлення думок, їхньої аргументації тощо. Але я твердо переконана, що майбутнє України за розвитком технологій. Саме тому я хочу пов'язати своє життя з інформаційними дослідженнями у галузі медицини, біології, інженерії тощо. Майбутнє – це я. Я Козачок Іван Віталійович, учень загальноосвітньої школи під числом номер 6. У подальшому житті хочу стати поваром для того, щоб готувати смачні страви. Майбутнє – це я. Партнер проекту – Національний університет водного господарства та природокористування. 100 років досвіду.